Історичне для Закарпаття рішення прийнято. Перспективний план формування території громад Закарпатської області затверджений на сесії обласної ради. За проголосувало 37 депутатів, проти – 0, утрималося 2, не голосували – 17. Михайло Сергійович Грицький, Мацепура Ірина Олександрівна. За 37 Була спроба перенести питання щодо плану, яке у порядку денному останнє, 73-тє, на початок. Проте депутати її не підтримали. Також була спроба зробити перерву перед розглядом резонансного питання, але пропозицію депутата від «Єдиного центру» Василя Губаля не підтримали. Тим часом досить несподіваною виглядає спільна позиція фракції, які, як здається, на перший погляд мають кардинально протилежну ідеологію. Йдеться про відродження, опозиційний блок та єдиний центр. Саме ці фракції вносили пропозицію, аби перенести розгляд питання по ОТГ. А вже за результатами голосування стало відомо, що не голосували за ухвалення перспективного плану саме представники ОПОБЛОКу, відродження та єдиного центру. Чому ці три партії знайшли спільну мову та мають спільну позицію з цього питання, залишається тільки здогадуватися. Ну і нагадаємо, це не перша спроба єдиного центру блокувати утворення ОТГ. До прикладу, ще в 2015 році сприяннями депутатів цієї партії було заблоковано утворення Тячівської ОТГ. Дуже багато було пропозицій. Я не впевнений, не переконаний, що всі пропозиції були враховані, адже ви чули, що депутати подавали запити на те, щоб врахувати і, можливо, відкоригувати перспективний план у майбутньому. Але основні громади, які довго боролися за те, щоб отримати можливість створити об'єднану територіальну громаду, вони всі були враховані. Холмківська ОТГ буде окремою громадою без приєднання до Ужгорода, як і вимагали мітингувальники до початку сесії. Добровільне волевиявлення народу, що ми хочемо об'єднати три сільські ради в одну Холмківську ОТГ. Це зв'язано із податками, це зв'язано із платежами комунальними, це зв'язано із просто із тією позицією, що ми є сільська громада. В Ужгороді догаздувалися із генпланом міста Ужгорода, що оренда, наприклад, землі в Ужгороді дорожче коштує на Хрещатику в Києві. Ну то вибачте, це нас всіх чекає. І так далі, і так далі. Там є землі з діда-прадіда людей. Ми не знаємо, що з ними буде. Ми не впевнені в тому, що завтра не почнеться дерибан цих земель. Тому що вони всі оформлені. Чому сьогодні може бути Баранинська ОТГ, а не може бути Холківської ОТГ, де є презумпція закону? Проти приєднання цих навколишніх сіл до міста Ужгорода. Це за одну добу. В цих селах налічно там 1600 голосів, але більше 900 підписів за один день зібрано проти того, щоб приєднати ці навколишні села до міста Ужгорода. Дравці. Дравці давно з містом, бачимо, ніякого розвитку не бачимо, дороги в жахливому стані, ніякого розвитку немає. Зважаючи на те, що востаннє на площі Народній було стільки багато людей під час революції гідності, це доволі велолюдне зібрання, то сьогодні депутати просто вимушені відреагувати на нього і не можна ігнорувати думку величезної кількості людей. Є зелене світло, є політична воля. І я думаю, що сьогодні депутати обласної ради тільки підтримують її. Також задоволено вимогу представників медзакладів, які виступали проти перенесення установ у інші приміщення з центру на околицю міста Ужгород. Чому? Бо це специфічна станція переливання крові, построєна у 56-му році. І для донорів, і для всього населення ми дуже правильно стоїмо в центрі міста. Хочуть рейдерським захватом забрати стомат-поліклініку, госпіталь інвалідів і станцію переливання крові, які знаходяться в старій частині міста. Ми не дамо, щоб цей госпіталь передався десь інше, а він буде знаходитися тільки нас. Тут стоять хлопці, дивись, яких мають поранення і контузії. Які знають, що таке війна. І завдяки їм, і таким хлопцям, які 14 років пішли і стали там, ви стали депутатами.
Питання про затвердження завдання на проєктування об'єкта на вулиці Грибоєдова, яке викликало соціальну напругу, зняли з порядку денного. Проте розглянули чимало важливих питань для розвитку краю, зокрема про створення комунальних некомерційних підприємств на базі медзакладів обласного значення. Адже інакше ці установи не отримали б фінансування наступного року і гальмували медичну реформу. Одні лікарі нашої, які призначені колись давно, директивним документом управління охорони та строково, мають зараз рішенням цієї сесії бути призначеним виконуючим обов'язки керівниками закладів з тим, щоб у реєстраторі зареєструвати заклад, здійснити процедурні моменти, які повинні здійснити, але в той же час обласна рада або це робить сама, як власник, або доручає департаменту галузевому органу управління розпочати процедуру проведення конкурсів. Дискутували депутати про те, коли і як проводити конкурс на заміщення голів новостворених медзакладів. Підтримали пропозицію Віктора Русина. На контракт на один рік нехай люди приводять в порядок повністю і займаються підприємством, запускають їх, буде нова обласна рада через рік, будуть якісь претензії до керівників. Наші тоді знімаєте, призначаєте, це вже буде прерогатива чисто обласної ради. Не потрібно нам людей, які по 30 років працюють на одному місці. 30 років. Як рахуєте, це нормально чи ні? Ми знаємо, в якому стані знаходяться наші медичні заклади. Тому велике у мене є прохання до вас, депутатського корпусу. Підтримуйте пропозицію Віктора Павловича. Дискусійним було і питання збільшення статутного капіталу міжнародного аеропорту «Ужгород». Я би просив депутатів до цього підійти серйозно, тому що ми за кожну купівку за 100 тисяч гривень, коли треба виділити якісь хворі людини, нам треба обходити всі кабінети, а 2,5 мільйона гривень, незрозуміло, куди уходить просто так. Перевезення такими літаками, вони дійсно є збитковими. Але на сьогоднішній день аеропорт працює. Аеропорт для області, ну, я думаю, що це дуже потрібна річ. Ви розумієте, що це і розвиток туризму, і бізнес. Але на сьогоднішній день аеропорт працює. З нами говорять і румини, і угорці. І зараз дві крупні авіакомпанії України теж звертаються до нас. Були представники Туреччини. Тобто ми працюємо над цим. Більшість депутатів проголосували за те, щоб виділити додатково цьому комунальному підприємству 2,5 мільйони гривень. Затвердили й інші питання, яких на порядку денному 73. Також заслухали звіт прокурора Закарпатської області про стан злочинності у краї. Мінус 4% від зареєстрованих кримінальних проваджень. З них стан розкрито 42,3%. Це більше, ніж цей аналогічний показник по Україні. За 8 місяців поточного року на 10 тисяч населення скоїмо майже 66 злочинів проти 67. Минулого року це так само є нижче, ніж по Україні. Користуючись нагодою, прокуророю області поставили наболіле питання про наркоторговців, яких відпустили під заставу. Були скеровані 4 апеляції, тобто 2 апеляції по особах, які обрано домашні арешти. Одна апеляція особа, яка раніше тягалася до кримінальної відповідальності, щодо якої судді є два кримінальних, дві справи про злочини, вчинені в стадії організованої злочинної групи. Крім того, ще одна апеляція внесена по особі, яка раніше притягла до кримінальної відповідальності. Крім цього, ми вказували, що інші після отримання рішень нам було таки вивчено і вирішено питання про внесення апеляції. Загалом до сесії та під час засідання було гаряче. Проте депутати попрацювали плідно і в результаті Закарпатці отримали довгоочікувані історичні рішення для розвитку краю. Питання, які ніяк не могли вирішити протягом останніх 4 років, нарешті ухвалили перспективний план формування територій громад Закарпатської області, який подав на розгляд Закарпатської обласної ради голова Закарпатської обласної адміністрації Ігор Бондаренко. Затвердили на сесії обласної ради. За проголосувало 37 депутатів, проти 0, утрималось 2, не голосували 17. Наводимо далі поіменний список та результати голосування депутатів обласної ради. Тож за перспективний план проголосували Олександр Антал, Баторій Йожев, Білецький Мирослав, Буйчук Михайло, Борто Йосип, Вишняк Андрій,
Андрій Голубка, Петро Гулачі, Гейза, Дем'янчук Василь, Добромійський Петро, Каптола Роман, Кейс Борнобаш, Кименяш Олександр, Костелеба Веремчук Наталія, Курах Іван, Куцин Василь, Куцина Іван, Ліврінц Антон, Ман Денис, Мацепура Ірина, Мурга Валерій, Оросільдіко, Паканич Юрій, Резеш Карло, Рівіс Михайло, Русин Віктор, Станко Михайло, Тоут Міклош, Федурцьо Василь, Фурман Роман, Худинець Василь, Чубірко Іван, Шекета Андрій, Шкирта Іван, Шніце Роман та Яринич Федір. Утрималися двоє – Грицик Петро та Василь Кошеля. Ну і не голосували Андрій Андрію, Баранюк Олексій, Губаль Василь, Даннеля Ісайович Федір, Кіш Михайло, Ледида Олександр, Ленділ Золтан, Мотильчак Михайло, Ернест Нусер, Павльо Володимир, Помпель Мирон, Савко Іван, Скрип Василь, Софілканич Михайло, Інгрід Туріс та Шимоня Володимир.